Робоча група наполегливо працювала. Дякуємо їм за це. Вчора всім був надісланий проєкт закону, і зараз нам його презентують. Так, як це буде комітетський законопроєкт, в мене є пропозиція сьогодні розпочати його обговорення. А прийняття рішення давайте перенесемо на наступне засідання комітету. В депутатів буде час для детального ознайомлення, тому що залишаються питання, які потребують додаткового обговорення та визначення позиції депутатів комітету. Коротко хочу відзначити, що в законопроєкті зменшується кількість стадій експертизи сорту. Визначені чіткі терміни розгляду заявки не більше 20 днів. Удосконалюються норми щодо вимог до процедури експертизи сорту, доповнено та уточнено термінологічний ряд. Удосконалення процедури реєстрації прав на поширення сорту. З метою введення персональної відповідальності осіб, які безпосередньо здійснюють експертні дії по сорту, впроваджується інститут експерту сорту. Вдосконалюються вимоги до ведення реєстру суб'єктів насінництва. Для впровадження системи прослідкованості вимоги до аудиторів сертифікації органів з оцінки відповідності. Також законопроєктом більш повно гармонізовано до вимог ЄС та міжнародних правил з охорони прав на сорти рослин, до яких держави приєдналися на законодавчому рівні. Дякую. Є декілька, по моїй інформації, пунктів, де є різні думки. Тому я прошу саме на них зупинитися, щоб члени комітету, по крайній мірі, на це звернули увагу. У нас різні були думки і не дійшли ми до спільного знаменника. Це перше питання щодо спрощення, взагалі скасування державної реєстрації батьківських компонентів овочевих культур. Ми до кінця не проаналізували, чи не було часу, але в нас немає. Я, може, буду дуже коротко з цих питань, тому що, щоб в аналіз не вдаватись, чи як... Ну, як хочете, головне, щоб було зрозуміло. Хочете коротко, хочете довго. Добре. Робоча група не дійшла спільної думки стосовно того, як це можна було зазначити в законопроєкті. Тобто, ще раз, перша проблема – це яка? Де є різні думки? Це скасування вимог... Включіть мікрофон собі. У мене включений. Скасування державної реєстрації батьківських компонентів овочевих культур. Також в ході обговорення і розробки в нас не було спільної думки по питанню вільного обігу сортів, які перебувають у статусі суспільного надбання. Петро Васильович. Питання дуже складне. Чому це питання... Нам було запропоновано деталізувати або впорядкувати цю процедуру неоднозначно саме підзаконним актом. Тобто ми його взагалі, ми в статтю 19.1 внесли. Зрозуміло, Микола. Тобто друге питання, по якому різні думки або недопрацьовано, це що? Право вільного обігу сортів, по яким статус суспільне надбання. Потім у нас питання щодо зміни суб'єктного складу, це зміни і по закону про охорону прав на сорти, і по закону про насіння садивний матеріал, збільшити суб'єктний склад осіб, по яким здійснюється державний контроль, з суб'єктів насінництва і розсадництва, збільшити його до суб'єктів господарювання. Також у нас питання, воно витікає також із державного контролю. Зміни до статті 47 закону про охорону прав на сорти рослин, де змінюються умови, при яких здійснюється контроль всіх суб'єктів господарювання, які використовують насіння і садивний матеріал для власних потреб. Тобто там є пропозиція, щоб суб'єкти господарювання зобов'язані були інформувати власників сортів щодо використання цих сортів. Це те, що навіть використовується аграріями для власних потреб, не для реалізації. Але вони будуть зобов'язані звітувати, надавати інформацію власникам таких сортів, скільки вони використали. Ну, до речі, до кінця ця норма, вона ще не була врегульована. Ну і питання останнє щодо надання органам оцінки відповідності будь-якої форми власності щодо видачі сертифікатів, які посвідчують сортові якості насіння і садивного матеріалу для категорії сертифіковане насіння. Тобто надати право сортової сертифікації щодо категорії сертифіковане насіння приватним органам сертифікації.
Я, по-перше, хотіла б трошки поправити Миколу Миколайовича пунктів 4. Ми по пункту 47-му, це вільне використання, це використання сортів для власних потреб зі звітуванням володільцю патенту, вже фактично згоди дійшли, ну, навіть і по вордінгу. Тобто, насправді, обсяг спірних питань навіть менше. По решті питань, питання по батьківських компонентах. Ми вважаємо, що оскільки батьківські компоненти – це рослини того самого ботанічного таксону, що і звичайні гібриди, ну тобто батьківським компонентом для помідору є той самий помідор, їх неможливо розрізнити чисто біологічно, то для них має бути передбачена все-таки процедура державної реєстрації, просто вона має бути максимально простою, за декларативним принципом. Чудесно. Можете сказати, який пункт з 5 ви зараз обговорите? Це перший. Добре. Так, це перший. Другий пункт з приводу сортів суспільного надбання. Насправді проблема трошки більш комплексна. Сорти суспільного надбання – це сорти, на яких були патенти, тобто було виключне право власника, але воно закінчилося. Але в нас ще цікавлять сорти, на яких патентів ніколи не було. Як правило, це загальновідомі сорти, такі, наприклад, як сорти винограду – каберне, шардоне, мальбек і так далі. Треба дозволити їх вносити до реєстру сортів, придатних для поширення в Україні, максимально просто, для того, щоб люди потім могли вільно їх купувати з сертифікатами і розповсюджувати. Тому що закон про виноград і виноградне вино забороняє в іншому випадку використовувати такі саджанці винограду для створення виноградників. Насправді, знову ж таки, в нас немає принципових відмінностей, ми всі вважаємо, що це треба врегулювати, що це на благо. Тут в нас йде пошук ідеального, скажімо так, вордінгу, ідеального тексту, для того, щоб ми максимально і додержали прав суб'єктів, які зацікавлені у використанні таких сортів, і не ображали, скажімо так, правовласників, так, щоб їх сорти раптом туди не потрапили. Це питання номер два. Щодо третього питання по суб'єктам господарювання як об'єкту контролю. Знову ж таки, це питання фактично частково вирішене, оскільки в законі про охорону прав на сорти рослин вже сказано, що ніхто інший без дозволу володільця патенту не може використовувати сорти рослин. Тобто у Держпродспоживслужби на сьогодні вже є повноваження контролювати виконання цієї умови. Тому ми вважаємо, що для додержання саме прав інтелектуальної власності на сорти рослин нинішнього регулювання достатньо. Що стосується розповсюдження і сфери дії закону про насіння садивний матеріал на не лише суб'єктів насінництва і розсадництва, а на всіх, ми принципово не проти, тому що наше розуміння є таким, що взагалі закон повинен бути один для всіх. Да? Тому якщо такі правила є для суб'єктів насінництва, вони можуть бути і для суб'єктів господарювання. Але знову ж таки питання, в якому вордінгу, в якій редакції. Тому що якщо просто надати право контролювати всіх суб'єктів господарювання, постає питання, яким чином визначати, до кого перевірка буде приходити раз на 3 роки, до кого раз на 5 років, а до кого ніколи. Тобто запроваджувати таку норму можливо тільки за умови запровадження дуже об'єктивного механізму подальшого контролю з боку Держпродспоживслужби. І тут я повністю погоджуюся з Миколою Миколайовичем, що нам треба обговорити, власне, це з органом контролю, оскільки ну, від нього залежить, яким чином може бути реалізована або не реалізована ця норма. І останнє питання, дійсно проблемне питання, з приводу сортової сертифікації. Я хотіла б дуже коротко просто сказати пару слів, що таке сортова сертифікація, оскільки ну, не завжди можна так просто зрозуміти, що це таке і яка вага цього процесу. Сортова сертифікація – це визначення того, чи сорт відповідає ознакам, ну, певним ознакам сорту. Тобто, інакше кажучи, да, можна за сортовою сертифікацією встановити, що це сорт все-таки каберне, а це сорт, знову ж таки, шардоне, що це пшениця, наприклад, Антонівка, а що це, наприклад, тверда пшениця Дюк. Для чого це важливо і чому ця система взагалі виникла? Передумовою для виникнення системи сортової сертифікації була епідемія філоксери в 19 сторіччі у Франції. Я думаю, що всі про неї чули, коли 2/3 французьких виноградників взагалі мали бути знищені. Чому? Тому що, знову ж таки, безконтрольно були завезені сорти з США і словами «а давайте ми попробуємо, як вони поведуть себе у Франції». У Франції, тому що в США не було епідемії борошнистої роси, а у Франції вона була. Вони були завезені, ці сорти, і вони за своїми морфологічними ознаками сприяли утриманню на корені якраз того шкідника філоксера, який повністю знищує виноградний кущ.
Через це частина насаджень загинула взагалі, решту треба було викорчовувати, тому що, знову ж таки, без сертифікації, без визначення морфологічних ознак неможливо було зрозуміти ці сорти. Це вже ці погані американські, або це ще ті старі гарні французькі. Наслідки, в принципі, були критичні. Деякі автохтонні сорти Франції, як Мальбек, були знищені взагалі. Вони були потім відновлені через 100 років в Аргентині, вже в Новому світі. Саме з цих підвалин, для того, щоб гарантувати можливість безпечного використання рослин у кожній країні відповідно до її ґрунту, клімату, біоцинозу, і була запроваджена система сортової сертифікації. Я хочу сказати, що сортова сертифікація якраз в більшості країн залишається саме функцією держави. Оскільки саме держава зацікавлена в тому, щоб кожен споживач не просто купував, що він хоче, а купував те, що не може зашкодити будь-кому іншому. Якщо є можливість у комітету, я з радістю надам презентацію з цього приводу, але хотіла зазначити, що, наприклад, у Польщі польове оцінювання в межах сортової сертифікації здійснюють виключно інспектори державної служби. В Чехії сортову сертифікацію проводить інститут державний або уповноважений ним особу, але офіційні етикетки видає лише державний інститут. В Угорщині так само державна установа, відповідальна за видачу офіційних етикеток на сертифіковане насіння, та офіційний документ видається державою. У Німеччині до проведення польового оцінювання можуть залучатися під контролем держави приватні апробатори, але сертифікати видають виключно федеральні органи сертифікації, наприклад, сільськогосподарська палата землі Шлезвік-Гольштейн. В Естонії польове інспектування... Перелік країн, в принципі, можна продовжувати. Так, існують країни, де система трошки інша. В якості прикладу наведу Францію. Але там за сортову сертифікацію відповідає некомерційна асоціація, голову якої, знову ж таки, призначає держава. Відтак, дотримуються два основних умови. По-перше, орган сертифікації ніколи не може мати на меті саме одержання прибутку. Його функція умовно контролююча, навіть якщо це не державний контроль. І, по-друге, держава завжди має зберігати контроль над цим органом або шляхом повністю виконання цієї функції, або шляхом призначення голови. З приводу батьківських компонентів овочевих культур. Так як ця ініціатива була вперше запропонована в 1980, отримано схвальний висновок комітету з євроінтеграції, що це абсолютно відповідає тим нормам, які є в ЄС, і не суперечить чи... Сюзанна, це в якій частині? В якій частині? З приводу батьківських компонентів овочевих культур. Ця норма була в 1680, не викликала дискусії. Перше, ви вважаєте, що це не відповідає європейським? Відповідає. Тобто ви підтримуєте це? Відповідає вимогам, і при цьому це було зазначено у висновку комітету з питань євроінтеграції, який був даний на висновку. Тобто ми це підтримуємо. Друге. Друге, з приводу вільного обігу суспільного надбання. Так як ці сорти, це ті сорти, які вже втратили праву охорону, тут була пропозиція врегулювати в окремому порядку під законному акті, як набуваються на це права. Ми не заперечували, це було висловлено допрацьованому, що окремий підзаконний акт зробити на це, з приводу суспільного надбання. Ну, окремий підзаконний акт, зрозуміло, можна зробити. Це, в принципі, дивіться, якщо ми не зазначимо якісь там принципові моменти, то ми просто це питання означає, що не хочемо розглядати. У вас якась позиція по цьому є? Ні, в нас не було це принципового моменту. В нас була позиція, що суспільне надбання – це окремо, а загальновідомі – це окремо. Це було враховано і єдине стало питання з приводу того, який порядок далі подачі документів на суспільне надбання. Ну, так як це в законодавстві неможливо чітко передбачити, було запропоновано Миколою Миколаївичем, що це... Зрозуміло. Тобто ви вважаєте, що це треба робити так, як, в принципі, говорив пан Микола і колега ваша, ну, з ринку, правильно? Тільки вважаєте, що порядок хай встановлюється на підзаконці? Так, да, ну, так, щоб запитання. Третє, надання права ДПСС перевірки тих, хто вирощує. З приводу цього третього питання ми підтримуємо, оскільки і зараз законодавство і про насіння, і про охорону прав на сорти є норма про те, що практично всі, хто використовують насіння, підлягають під планові перевірки Держпродспоживслужби. Причому планові перевірки, вони не просто так здійснюються за бажанням Держпродспоживслужби, а згідно затверджених критеріїв періодичності, і це перевірки для великих суб'єктів раз у 2 роки, для малих раз у 5 років і менше. Тому ми вважаємо, що так як насіння для сільби використовується усіма аграріями і всі зацікавлені в тому, щоб користуватися. Сюзанна, зрозуміло. Зрозуміло. Четверте, обов'язок звітування. З приводу процедури звітування хочу зазначити, що дійсно це така вимога є, але там і вона не стоїть як звітування, вона стоїть як звітування, коли використовуються сорти, які є зернової групи. Це вимога, яка була національними виробниками, тому що дуже часто, коли купується насіння зернових, яке придатне для відтворення
кілька років, не завжди можливо забезпечити виконання ліцензійного договору або далі договору про використання насіння для так званих власних потреб у господарській діяльності. Це якраз вимога, яка для національних виробників. Тобто ви підтримуєте? Да, підтримую, просто хочу обґрунтувати чому. Тому що наразі в зв'язку з тим, що це питання таке складне у взаємовідносинах, до чого це призводить? Для того, що для аграрія у ціну насіння одразу закладається ціна цього ж паушального платежу, да, або роялті, яке могло бути зібране. Тому вона не сприяє ні тому, щоб зниженню цін для товаровиробника, ні тому, щоб сюди ми розуміли, що система охорони прав інтелектуальної власності на сорти працює, і ті ж самі селекційні компанії впевнено себе відчували і не шукали підтримки бюджетної, так, а могли отримувати повноцінну оплату. Тому підтримуємо. Так як це теж була ініціатива передусім вітчизняних національних виробників і інститутів Академії аграрних наук. П'яте теж підтримуємо. Чому? Тому що з приводу сертифікації на сортові якості дуже багато говориться. В частині міжнародного законодавства це також абсолютно ініціатива, яка була запропонована в 3680, оцінена комітетом з євроінтеграції, як така, яка не суперечить нормам законодавства ЄС. Крім того, у країнах ЄС, як правило, взагалі відсутній такий документ окремий, як сертифікат на сортові якості. Мається на увазі саме для внутрішнього обігу. Тому що дійсно є облік етикеток у нас законодавчо закріплений окремим наказом Мінагрополітики, зареєстрований в Мін'юсті, що облік етикеток на насіння здійснює виключно державне підприємство. В принципі, по-перше, було зрозуміло, що цей закон складний, тому що, м'яко кажучи, там дуже багато термінології, язикової більшості, це правда, для нас є невідома, галузь специфічна, але як в лікуванні, правильно, головне – динаміка. Тобто ми вже маємо якийсь консолідований з ринком законопроект. В нас питання умовно звузилися до 5, а можливо навіть до 3. Я так розумію, що швидше навіть до 3. У вас є всіх текст, який прошу перечитати до наступного засідання комітету і сформувати свою думку, в тому числі по 3 питаннях, які сьогодні звучали, для того, щоб ми проголосували. Тобто, скажімо так, розуміння ми набрали, по крайній мірі, я більше, ніж там було раніше. Ви з цим текстом, очевидно, ринок великий, пробачте, можете з кимось, кожен з нас порадити ще, і, звичайно, крім цих питань, по будь-яким інших нормах, які є в запропонованому тексті як варіант доопрацьованого закону, також підняти питання. Тому прошу всіх знайомитися, формувати думку до наступного засідання. Ми тоді, очевидно, що будемо пробувати приймати рішення.